До слова запрошується Василь Васильович Малюк проінформувати присутніх про результати проведених безпекових заходів на деокупованих територіях та виклики та проблеми, які постають у процесі відновлення цивільного життя. Доброго дня, шановний пане президенту, шановне керівництво Офісу президенту, парламенту, уряду, шановні керівники громад, колеги. Після масштабного звільнення наших територій ми разом з вами продовжуємо робити все, щоб місцеве населення могло повернутися до нормального життя. Це постійний процес, який не зупиняється ні на хвилинку, як і робота Служби безпеки України з виявлення колаборантів і зрадників. СБУ проводить стабілізаційні заходи у всіх звільнених населених пунктах. Ми координуємося з силами оборони та іншими правоохоронними органами. У цьому комплексі контррозвідувальних і контрдиверсійних заходів задіяні тисячі наших співробітників. Контррозвідники та слідчі підрозділи СБУ заходять на звільнені території одними з перших. Робота з місцевим населенням починається зі спілкування та опитування. Перевіряємо сигнали про потенційних зрадників. Далі переходимо до моніторингу засобів зв'язку, поліграфічних досліджень тощо. Встановлюємо і свідків, і потерпілих, і підозрюваних. Класифікуємо злочини. Для чого це потрібно? Найперше, щоб викрити і задокументувати уже відомих нам колаборантів і осіб, причетних до розвідувально-підривної діяльності на шкоду ненці Україні. Також виявити нових зрадників. Ми розкриваємо ворожі агентурні мережі, збираємо докази воєнних злочинів РФ, встановлюємо російських військовослужбовців, які скоїли злочини, знаходимо схорони зброї, які ворог залишає для своїх ДРГ. При цьому співробітники СБУ виконують і важливу гуманітарну місію. Організовують евакуацію цивільного населення, привозять людям гуманітарну допомогу, розміновують об'єкти, надають медичну допомогу потерпілим, навіть налагоджують зв'язок під обстрілами. Таких прикладів дуже багато. Загалом у 2022 році Служба безпеки розслідувала понад 2600 кримінальних справ щодо колаборантів. Із них до суду передано вже понад 300. Вже набрали чинності 44 відповідних вироки суду. До речі, майже 1000 кримінальних проваджень із загального масиву СБУ відкрила саме на території 5 областей – Харківської, Херсонської, Миколаївської, Донецької та Луганської. Служба безпеки України провела 128 антитерористичних і контрдиверсійних заходів. У звільнених населених пунктах ми перевірили майже 22 тисячі осіб. Виявили понад 100 так званих гауляйтерів. Це ті, хто обіймав керівні посади в окупаційних структурах. Знаходили і десятки катівень, і місця масових поховань. Також схованки із награбованим майном. Встановили понад 6 тисяч осіб, причетних до проведення псевдореферендуму. Серед них 152 організатори, які вже з нами запідозрені. До розслідування кожного випадку колабораційної діяльності ми підходимо доволі індивідуально. Прискіпливо вивчаємо усі деталі. Перевіряємо всі категорії громадян, зокрема і працівників установ – медичних, соціальних, адміністративних. Тобто тих, кого окупанти у першу чергу могли залучити до своєї співпраці. Важливий напрям – це інформаційна робота, яку Служба безпеки проводить з населенням, щоб люди чітко усвідомлювали – співпраця з окупантами – це злочин, і він карається законом. Загалом, як бачите, СБУ комплексно і системно працює на деокупованих територіях. І я дякую керівникам військово-цивільних адміністрацій і представникам громад за співпрацю. Будемо і надалі вибудовувати чітку і, головне, результативну комунікацію, яка наближатиме нашу спільну перемогу. Слава Україні!